Місто Лего. Теча бандитів. Частина перша. Все на місцях. Свинка на ланцюжку. Холодний вітерець готовий дмухнути. Мотор розігрівся. Почнімо. Виведи їх на екран. Цілі рухаються містом. Не хвилюйтеся, шеф, ми їх візьмемо. Готуйтеся до другого етапу. Велика пташка втрачає слід. Сядьте їм на хвіст, колеги. Три. Два. Один. Далі буде.